Привіт. Добрий вечір, пане Леоніде. Вітаємо вас у студії програми «Бізнес та влада». Так, скажіть, будь ласка, розкажіть про, власне, ваш досвід із програмою 5-7-9. Ну, ми зараз знаходимося в стадії оформлення цього кредиту. Дуже довго ми це робимо, навіть дуже довго. Ну, в принципі, я підтримую слова Сергія, тому що взяти цей кредит практично поки що не вийшло. Ми сподіваємося дуже сильно, він нам дуже сильно необхідний, але на сьогодні, нічим похвалитися я не можу. Ну, добре, з якими проблемами ви зіткнулися? Величезний спектр документів, які потрібно збирати. Ці документи постійно додаються. Є певні проблеми з технічною частиною оформлення цього кредиту, тому що, наприклад, там пошта, на яку треба відправляти ці самі документи, вона не приймає інформацію об'ємом більше 5 мегабайт. Тобто звичайний скан документа скинути нереально. Тобто це такі технічні маленькі негаразди, але здебільшому так. Розглядається питання дуже довго, кредитні комітети не встигають все це робити. На сьогодні ми не можемо похвалитися абсолютно нічим. Кожен тиждень нам кажуть, що почекайте, будь ласка, ще тиждень. Кожен тиждень ми чуємо про те, що всі документи, які ми зібрали, це в принципі все, але потім з'являється ще невеличкий пакет документів, який потрібен. Плюс історія такого роду, що від початку це була історія про беззалоговий кредит, в принципі, але на сьогодні ми хочемо взяти 1 мільйон гривень, тому що коронавірусна криза вдарила дуже сильно і потрібно закривати певні фінансові дірки, які з'явилися внаслідок закриття всіх закладів громадського харчування і додаткового фінансового навантаження, яке впало на плечі роботодавців, які продовжували працювати, як я, наприклад, в форматі доставки, але при цьому в мінус, виключно для того, щоб платити заробітну платню своїм співробітникам. Ну і, звичайно, я підтримую повністю Сергія в тому, що, на жаль, на сьогодні банківська система кредитування, вона не розуміє, що реалії бізнесу в Україні, бізнес-реалії, вони реальні, а люди, які можуть скористатися цією програмою, вони сказочні персонажі в прямому смислі цього слова. Тому що кредитна історія, фінансові потоки, там є представники влади, я чув, «Слуги народу», і, я знову і знову повторююсь, я вже задовбався це говорити, робити на 100% прозоро і чесно в форматі ресторанного бізнесу в Україні математично неможливо. І я можу це на цифрах довести. Тому на сьогоднішній момент, ми в дупі. Поки так. Давайте на вашому прикладі. Ви кажете, що дуже довго чекаєте. Це тижні. А скільки конкретно часу вже пройшло з тих пір, як ви подали заявку? Ми подались на цю заявку ще до коронавірусу. Просто порахуйте, це 4 місяці. Навіть більше.